студенти. В нашій студії, я не побоюсь цього слова, спробую зараз вимовити його, Боббассет. Правильно? Да, Станіслав Онопрієнко, доброго дня. Доброго дня. Як вам це взагалі, все, що відбувається в парламенті? Сейчас вторые события. Но это очень страшные события, по сути, и в Украине, и в Киеве в том числе. И мы как бы вот сделали эту маску, которая выставлена. Зачекайте, мы зараз перейдемо до маски. Я мало про вас знаю, перепрошую. Не всіх знаю в цій країні. Ви український громадянин? Да, да. Так. Я питав вас про те, що відбувається в парламенті. Як ви дивитесь на конфлікт між громадянським суспільством, який представляє Майдан, і політиком, які представляють відповідно три колишніх опозиційних партії. Вот, наскільки я інформірован зараз, я бачу, що все йде на улучшення. Тобто Аваков став міністром внутрішніх діл, вот, він, собственно, із Харкова. І надіюсь, що в ближайшее время буде сформирован новий парламент, будут, думаю, досрочные выборы президента, и, собственно, будет уже улучшаться вся ситуация в Украине, и мы сможем увидеть какое-то, ну, развитие в сторону демократии или чего-то хотя бы подобного. Вы верите, вы и ваши друзья, верите украинским политикам? Это интересный вопрос, потому что, чтобы верить человеку, нужно знать его лично, я так считаю. А когда видишь человека просто из масс-медиа, то можешь судить только потому, то, что он говорит, ну, конкретно на камеру, или то, что он делает. Но учитывая, что часто это не совпадает, то очень сложно вообще кому-либо доверять. То есть я могу сказать, что я верю себе, угу. Вот, и стараюсь верить своим друзьям вокруг. Угу. Вот, а как оно будет, там уже посмотрим. Скажите, будь ласка, я вывел теперь картинку, можете повернутись, она справа боку. Вона была актуальна в свій час. Глядачам нагадаю, що студія Боббассет і Станіслав спеціально розробили її для того, щоб висловити своє ставлення до звірячого побиття Берку там українських громадян. Але моє питання, яку маску ви би зробили теперішній теперішній владі, яка ще вчора була опозицією? Вот это очень интересный вопрос, потому что, да, собственно, эта маска была создана еще до Нового года, в первые дни после того, как произошли все эти зверства. И сейчас мы думаем о том, чтобы сделать уже новую маску, которая будет отображением нынешних событий. То есть это уже не просто побитый человек, это, скорее всего, какой-то революционер, который может отстоять, собственно, свою свободу, свои права. То есть все, что мы увидели, как это все происходит в Киеве, собственно, ну и во всех других городах. Сколько вам років, Станислав? Мне 22. 22. Люди, які приходять, вони сюди, багато з них вашої генерації, активісти Майдану, вони кажуть, що те, що відбувається в країні, це революція гідності. Ви погоджуєтесь з таким твердженням? Гідності? Гідності, да. Достоїнства? Звісно. Да? Потому что это возможность... Это а с вашей точки зору, герои этого процесса, их еще называют антигерои, их еще называют тетушками, некоторые себя называют членами, и имеют на это полное право, членами организации «Оплот». Вони в якій революції брали участь? В революції гідності чи в революції негідності? Ну, це теж дуже цікавий питання, тому що я знаю, что многие люди, которые шли, собственно, быть тетушками, они шли из-за того, что у них, собственно, очень мало денег, потому что реально в Украине такая ситуация, что люди живут в бедности, и часто они не знали, собственно, зачем они идут, у них была возможность, вот мы вам даем деньги, а вы делаете все, что угодно, то есть люди были готовы делать все, что угодно за деньги, и как бы их нельзя тоже отделять от Украины, потому что это тоже население Украины, просто не так проинформированы хорошо, и не так это все сделано. То есть, я думаю, в Харькове это тоже очень отдельная история, потому что, как сейчас вы видите, думаю, по последним событиям, которые происходят, у нас только дошла эта волна всего этого. То есть вчера вот колонна была очень большая. Вот. А вы из Харькова? Я с Харькова. Угу. Я вот вчера буквально был на Майдане, перед Лениным стоял, вот, и уехал где-то около 11, когда туда уже мне звонили и рассказывали, что подъехали какие-то машины, mm-hmm. начались какие-то провокации, кого-то начали бить. Вот, я как раз просто в это время уже оттуда уехал. Вот, то есть, ну, сейчас видно, что в Харькове тоже что странное происходит. И кто там тетушки, кто нет, это сложно сказать. Mm-hmm. Вот, ну, я рад, что в моем окружении таких людей нет, во всяком случае.
В моєму також. Сергій Петров до нас приєднався скайпом з Харкова, але перед тим, як привітати його і надати йому слово, я повідомлю вас про феєрично прекрасну новину. Апеляційний суд Київської області звільнив з-під варти про підписку ненависть так званих васильківських терористів. Це пани Мосійчук, Шпара та Бевс. Відповідну ухвалу оголосив суддя Олег Левчук. Шевченківський районний суд, в свою чергу, звільнив від кримінальної відповідальності лідера братства Дмитра Карчинського, якого підозрювали в організації масових безладів на Банковій 1 грудня. Таке рішення оголосила суддя Лариса Радуцька. Дмитро Карчинський буде в цій студії, але увечері з ними будуть говорити вже мої колеги. Отже, якщо ми готові включити Харків і послухати... ви готові включити Сергія Петрова, прошу. Сергію, доброго дня. Здравствуйте, Станіслав каже, що, щось странне відбувається в Харкові. Що відбувається дивне в Харкові? В Харкові, ну, як я вкратце вчора описував одному з друзей, виглядить буквально следующим способом. Произошло удивительное, то, во что не верило абсолютное большинство как бы либерально настроенного населения, то есть Харьков поднят. Стас сказал, что это было вчера, это было позавчера, потому что время сместилось, на улице вышло порядка 50 тысяч человек, по моим как бы, ощущениям. И именно в этот момент, в этот день наши главные руководители, собственно говоря, области и города, это доктор Кернес, они исчезли из города, видимо, осознав, что действительно народ встал. Но как бы вместо того, чтобы заниматься реальными делами, они начали заниматься сносом памятника Ленина, что, в общем-то, и на самом деле разделило общество в какой-то степени, как на сегодняшний день. Осознав возможность поддержки, Кернес возвращается в Харьков, и снова начинаются непонятные вещи, потому что, видимо, откуда-то пошли снова деньги или что-то еще. Но как бы я могу рассказывать только о своих ощущениях. Но, то есть так они и выглядят. И, соответственно, снова есть большие плакаты, в частности, явно не подешевые. Снова есть люди, которые высказывают на камеру позицию несовместимую с разумом и так далее. Хотя я... четко и ясно уверен, что есть люди, которые идеологически не хотят сноса памятника Ленина, есть люди, которые идеологически не поддерживают украинскую революцию сегодняшних дней. И как бы и самая главная задача, на самом деле, с моей точки зрения, современной украинской оппозиции, современной украинской власти, сегодняшнего донести до Востока либеральную ценность как таковую, то есть ценность возможности высказывать, для каждого высказывать свое мнение, ценность безопасности этого процесса. Потому что то, что творилось в последние годы, ну, наверное, вам Зураб Аласаня рассказывал, что такое харьковская журналистика последних лет, вы очень подробно с этим знакомы, о том, как выглядит медиапространство, о том, каким образом оно формируется, и о том, каким образом в нем происходят те или иные медиа-события на сегодняшний день. Вот, собственно говоря, это то, что происходит. Харьков сейчас по факту в областной администрации находится... Одна хвилина. Звідки заява про уряд? На що ви посилаєтесь? Не хотят туда пускать дошки. На возле памятника Ленину организовываются люди, как сочувствующие по памятнику Ленину, так и сочувствующие Алло, алло, Я слухаю. Дякую, дякую. Я хотів запитати, а як ваші друзі, ваші колеги, знайомі, сусіди, врешті-решт, поставились до цього політичного кульбіту імені Добкіна і Кернеса? Своими соседями, хотя я понимаю, что абсолютно большинство из них действительно поддерживало на выборах Виктора Федоровича Януковича, партию регионов, соответственно, Геннадия Адольфовича. Это про соседей. Но я в моем окружении таких людей, в окружении моего общения, таких людей, как
как так сложилось, что их я просто не знаю. Я не знаю, что, как они именно реагируют. Я зрозумів, дуже дякую. У нас термінове повідомлення, засідання Верховної Ради триває, там зараз відбувається ліквідація Беркуту. Давайте подивимось. Як ви поставились до цього кульбіту політичного допінки? Чи вас воно обходить взагалі? Ну, я стараюсь особо не лізти іменно в провокації, тому що в Харкові... Ні, теж я маю на увазі те, що вони вчора казали, вони за Януковича, Український фронт, сьогодні вони кажуть, що це минуле. Так, це теж цікаво. Понятно, що змінилася ситуація, змінилось їх видіння на цю ситуацію. То есть уже речь ни о каком расколе, который вот этот проект ПСР и все остальное уже не идет. То есть есть это единая Украина. Вот, просто остаются еще люди, которые, ну, по идее, за идею России или еще за какую-то. То есть они против этого. И даже, я думаю, без поддержки сверхов они будут готовы просто отстаивать. Или, не знаю, люди просто, которым хочется побить кого-то еще. Вот, таких людей, думаю. Тих, які били, зараз скасовують у Верховній Раді. Можемо вже включити? Так. Да. Да, давайте. Шишкін і Стецюк не голосували за це рішення. Проте інші судді Конституційного суду дали можливість президенту Януковичу узурпувати владу в Україні. Саме ці судді дали можливість узурпувати владу, що привело к тим жахливим наслідкам, які ми бачимо сьогодні. Це привело до сотень загиблих, до тисяч покалічених, до поламаних доль, до величезної кількості людей, в яких позабирали майно, яких скалічили, яких били тітушки, які впродовж 3 років гвалтували Україну. Це зробили судді Конституційного суду. Ті, які продалися або піддалися тиску, це, власне, ті судді, які порушили свою присягу судді Конституційного суду. Крім того, ці судді, а також ті судді, які були призначені пізніше, рішенням від 25 січня 2012 року дозволили Кабінету міністрів вручну регулювати рівень соціальних... Я прошу дати можливість завершити доповідь. Дали можливість Кабінету міністрів регулювати вручну всі соціальні виплати. Крім того, ці судді дали можливість не проводити вибори в місті Києві, чим порушили волевиявлення киян. Я хочу сказати, що на руках оцих суддів кров наших людей, кров наших загиблих побратимів. Шановні народні депутати, судді Конституційного суду, які приймали вищевказані рішення, порушили приписи статей 3, 19, 147, 153 Конституції України, що є незабезпеченням верховенства Конституції України, порушенням обов'язку захищати конституційний лад держави, конституційні права та свободи людини і громадянина. І протирічить змісту присяги судді Конституційного суду, чесному і сумлінному виконанню обов'язків судді Конституційного суду. Саме тому Верховна Рада пропонує звільнити за порушення присяги суддів Конституційного суду, які були призначені Верховною Радою, а саме Головіна Анатолія Сергійовича, Колоса Михайла Івановича, Маркуш Марію Андріївну, Овчаренка В'ячеслава Андрійовича, Пасенюка Олександра Михайловича. Також пропонується президенту України звільнити за порушення присяги суддів Конституційного суду тих суддів, які були призначені президентом України. Також цією постановою пропонується Раді суддів України у 3-денний строк скликати позачерговий з'їзд суддів України, на якому розглянути питання звільнення за порушення присяги суддів Конституційного суду, які були призначені з'їзду суддів України. Шановні народні депутати, звільнення суддів Конституційного суду, які порушили присягу, це є перший крок на шляху люстрації судової системи. Це одна з головної вимог є нашого суспільства і громадян України. Шановні колеги, під стенограму прошу
Генерального прокурора, прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити неможливість виїзду суддів Конституційного суду за межі території України. Прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити розслідування фактів порушення суддями Конституційного суду всіх рішень, які вони приймали, і притягнути їх до відповідальності. Прошу, шановні народні депутати, підтримати постанову 4076 і звільнити суддів Конституційного суду. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, є альтернативний проєкт народного депутата Ляшка Олега Валерійовича. Будь ласка, на трибуну. Олег Ляшко, Радикальна партія. Олександр Валентинович, ви говорите так альтернативний, наче я пропоную не звільняти. Це виступав депутат Дерев'янко. Перед цим Верховна Рада 346 голосами ухвалила рішення. Наступне. Після обрання нового президента України він має надати звання Героя України всім 82 загиблим героям, вибачте за тавтологію, яких народ вже назвав героїчними членами Небесної Сотні. Станіслав Онопорієнко. Да, вот что касается, собственно, этого проекта, которого я, по сути, организовал. Да, вот как бы этот мы завершили, Маска ушла в лондонскую деревушку какую-то. Сейчас мы думаем о том, что о дальнейшем нашем сотрудничестве. Вот, будем делать новую Маску, и думаю, в дальнейшем у нас получится еще какие-то очень хорошие проекты. Вот, с вашей, с нашей помощью. Ну, я вам від усього серця це бажаю, Станіславе, бажаю нам всім постійного життя в гідній країні гідних людей, я би так і сказав. Революції рано чи пізно закінчуються, але вони на вулиці, та? Але вони не повинні закінчуватися в душах і вичавлювати з себе рабів. Вот поэтому я хотел сказать спасибо всем друзьям, которые мне помогали это делать. Это Евгений Брехин, Валерия Безуглая, Антон Чехов. Собственно, люди, которые делали фотографии, которые разрабатывали этот сайт. Все это они делали бесплатно, как только услышали о том, что есть такой благотворительный аукцион. И, собственно, с их силами получилось сделать все, что вот вы видите перед собой, то, что уже на данный момент считаю завершенным хорошим проектом. Ну і від усього серця бажаю вам наступних успіхів і завжди будемо раді вас привітати в нашій студії. Спасибо. Привіт всім.